Глядачі вже у залі, коміки за кулісами. За хвилину почнеться студентська ліга сміху. Сподіваюсь дуже сильно отримати масу емоцій, зрозуміти, що це таке, зрозуміти, за чим я сюди прийшов. Студенти Дніпра вже вдруге за цю осінь змагаються у гуморі. Минулого разу команди були лише з Українського державного університету науки і технологій. Зараз же участь беруть 9 команд з 8 вишів. Вся ліга сміху взагалом, на мій погляд, пішла з Дніпра. І сьогодні ми даємо чіткий меседж суспільству про те, що окрім освіти, студенти отримують ще задоволення від спілкування, від гумору, від студентської самодіяльності, творчості. Турнір гумору відкривають переможці попередньої ліги сміху – команда «Одунтики». Тема виступів – 50 відтінків сесії. Якщо студент не здав сесію та його відрахували, йдуть працювати офісниками, арбітражниками, ну, на крайняка, семейщиками в ту ж компанію. Учасники Ліги сміху налаштовані на перемогу, але запевняють, головна їхня мета – дещо інша. Зарядитися цим духом. Ми також брали участь у минулій лізі. І от хочеться отримати ще більше крутих емоцій і з ними потім проживати вже далі своє студентське життя. Ба більше, писати жарти – це теж кропіткий труд, як і показувати їх на сцені, наголошують гумористи. Що важливо, жарти по-різному пишуться. Може бути жарт, який ти написав за 10 секунд, і він залетить на зал. А може бути жарт, який ти пишеш 10 хвилин, 20 хвилин, один день, два дні, і в тебе все рівно він тільки з часом стане виверженим і якісним, що він зайде на зал. Жарти оцінює команда журі. Серед них акторка жіночого кварталу Катерина Нікітіна. Сама проходила всі ці етапи покроково, по сходинкам. Я грала в університеті, ще в КВН, це було дуже давно. Потім з'явилася Ліга сміху, я грала в регіональних лігах сміху. Зараз починають ці студенти, тому я дуже сподіваюся, що це для них дуже крутий початок і для чогось великого. Переможцями і цього разу стали «Одунтики». Вони поїдуть до Києва на відбір, вже на телевізійну Лігу сміху. Олександр Мірошничев, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».